Про бетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. На сьогодні ми святкуємо День матері в Україні, в усьому світі. І дуже хочу ще раз вклонитися низько матерям-воїнам, матерям, які виховали своїх воїнів і які зараз захищають нашу з вами землю. І завдяки чиїм дітям ми зараз можемо спілкуватися у цій студії. Тому нагадую, що так само не існує маленьких чи неважливих донатів. Обов'язково підтримуйте Сили оборони України, тому що таким чином ви підтримуєте майбутнє своїх дітей. Ну і, власне, будемо, звичайно, говорити про те, що відбувається на фронті, але не можемо і не проговорити про те, що відбувається у Білгороді. Там впав шматок будинка. Звичайно, що Російська Федерація говорить, що це потрапив туди снаряд Збройних сил України, але ми пам'ятаємо, як каряво інколи працює російське ПВО. І от з цього ми, напевно, і розпочнемо. З нами на зв'язку Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, колишній командир роти батальйону «Айдари» і директор Національного антарктичного наукового центру. Разом із нами на зв'язку, пане Євгене, вітаю вас і слава Україні. Героям слава! Пане Євгене, я зараз дивлюся російські пабліки, не питайте мене, на що я це роблю, та, але інколи треба знати ворога в обличчя і знати, що він пише. Так ось, вони вже там заводять справу стосовно ось цієї частини під'їзду, який впав, і говорять, що це був цілеспрямований удар Збройних сил України. Але в той же час, знаєте, вони говорять про те, що це точно він, але ще буде вестися слідство, бо вони в цьому не впевнені. Що зараз відбувається на Білгарщині? Знать не знаю. Ну, серйозно. От ви чомусь вважаєте, що всі так само 24/7 моніторять орківські пабліки? Сорі, ну в мене це трошки не так. Ну, я абсолютно не володію інформацією з цього питання. Добре, але якщо ми говоримо по тому, що все ж таки Білгород, ну давайте скажемо, це логічно, що він потерпає, тому що він знаходиться біля наших кордонів. Він в фронтовій зоні, звичайно. Він, крім того, що він у фронтовій зоні, він ще й наш ворог, і ми знаємо, що не лише по Білгороду прилітає, і почало прилітати більше, і бачимо так само прильоти по російських НПЗ, і бачимо, що долітаємо ми все далі і далі. Якщо ми це все підсумуємо, як це вже вплинуло на ситуацію на фронті? Ніяк, якщо коротко. Так само, як на ситуацію на фронті з нашого боку, не впливають ворожі удари по наших прикордонних містах, по Харкову, по Сумах. Фронт живе своїм життям, а тил живе своїм життям. Росіян це абсолютно так само. Тобто, різниця з Харковом та Сумами в тому, що Белгород не є саме метою наших ударів. Туди прилітає по ходу. Ми працюємо по військових об'єктах, по певних промислових об'єктах, але саме розташування Белгорода таке, що не може не прилітати. Але так само, як у нас, ті удари, навіть дуже серйозні удари по наших тилах, напряму не відбувається на тому, як воює армія, то рідко так само це і в росіян. А армія живе з місцем, і різниця в першу чергу в тому, що в нас хоча б людей евакуюються, в Білгороді цього не роблять. Але це, знову ж таки, питання саме тилові, це питання, як їхня цивільна влада ставиться до свого населення. А на те, як воює їхня армія, на жаль, це жодного впливу немає. Дозвольте запитати у вас якраз про ставлення до їхнього населення і ставлення до мобілізації, тому що цього тижня була інавгурація Путіна, так, він вирішив, що він президент, хоча весь світ цього не визнає, але цивілізовані країни цього не визнають, і були... В цей момент Макрон на вас образиться, Не особисто Макрон, може його якийсь посол йому трошечки щось кальнуло. І були прогнози про те, що саме після інавгурації Путін оголосить мобілізацію. Так само деякі військові казали про те, що ось принаймні зеки, які воюють за російську армію, вони можуть почати закінчуватися вже до осені, і восени може початися мобілізація, тому що серед російських солдат ось виникне ось ця криза, що у них не вистачатиме людей. Як ви вважаєте, чи може таке бути? Чи справді може бути оголошена мобілізація в Росії? І чи справді будуть закінчуватися солдати до осені російські? Почнемо з того, що в росіян немає жодної потреби оголошувати
мобілізації. От мене дуже дивують, коли у нас в нашому інформпросторі весь час говорять про оголошення мобілізації, що Путін там щось виступить, щось оголосить. Ну, треба трошки вчити матчай. Часткова мобілізація оголошена тоді ще навіть більш-менш легітимним президентом Володимиром Путіним у вересні 22-го року ніколи не відміняли. От в них нема жодної потреби оголошувати знову. В них триває ота мобілізація, яка почалась в 22-му році, просто в її ході йдуть конкретні, абсолютно закриті, неполітичні розпорядження на воєнкоматі, скільки саме людей, коли набрати. І так, в них є ті місяці, коли вони примусово людей не женуть. Це ті місяці, коли їм вистачає тих, кого вони набрали на контракт, тобто набрали добровільно. Але в будь-який момент, коли просідає оцей план добровільного набору, просто для розпорядження додатково набрати недобровільно. Для цього не треба оголошувати ніяку нову мобілізацію, це робиться в рамках нічим не зміненої попередньої. І так само ніхто не відміняв відомий достатньо в березня цього року наказ Шойгу, який, якщо ви пригадуєте, тоді була утечка в російській умовно-опозиційні медіа. Наказ, який передбачає, що впродовж цього року таких от саме недобровільних, не контрактів, а мовників буде загалом добрано ще приблизно 300 тисяч. От, не приблизно, там власне стоїть цифра 300 тисяч планова. От, і тому, звичайно, що поки таке враження, що вони до цього вони це не роблять, з одної простої причини. Їм поки вистачає тих, кого вони набирають саме на контракт. Там досі ще не закінчився запас отих, отут слово люди важко вимовити, тому що людиноподібних істот, для яких оця зарплата, яку платять в Збройних силах Росії, є цілком достатньою мотивацією, щоб іти ризикувати своїм життям, а головне відбирати життя в інших людей, щоб перти чужу країну окупантом. От в них досі поки що їм вистачає бажаючих працювати на ризикованій роботі окупанта за гроші. Але як тільки це просідає, просто затіюються оці розпорядження Шойгу без такого оголошення нової мобілізації. Що стосується зеків, отут є певні ознаки, що невичерпний ГУЛАГ потроху вичерпується. Тому що поміняли правила. Раніше в них було правило, півроку воюєш, тобою затикають всі дірки, але ти йдеш саме на м'ясо, але якщо ти вижив, то ти після цього вільний. Вони зараз відмінили це правило, це дійсно щось новеньке. Тобто тепер немає оцього, півроку відвоював і вільний. Тепер відвоював до кінця війни, тоді тільки вільний. Оця різниця, вона показує, що значить ГУЛАГ перестав давати необхідності до того гарматного м'яса, а вони вже звикли на нього робити розрахунок. Їм потрібне саме це от гарматне м'ясо, знаєте, як то кажуть, собачата на п'ятої категорії, яка йде на фарш разом з будкою. От їм треба оця категорія саме гарматного м'яса, яке абсолютно не шкода. От тому вони тепер пропонують зекам варіант вийти на свободу не просто через фронт, а тільки через перемогу. Ну а що стосується не зеків, то поки як бачите, нічого не поміняв. Насправді ми бачимо деякі речі вкрай неприємні, якщо чесно. Якщо ви пригадуєте, багато наших аналітиків, я повчити. Але не тільки я само собою, але наприклад, навіть Буданов набагато краще поінформував. Але ми всі сходились в тому, що в квітні мали в них початися перші перебої з живою силою. Десь в квітні мала через це виникнути оперативна пауза до того, як вони нагрібуть оті от свіжих 300 тисяч. А чомусь паузи зовсім не спостерігається. Тобто ми, здається, недооцінили оту кількість людиноподібних істот, які кожного місяця приходять у воєнкомати укласти контракт. Таке враження, що принаймні поки їх як мінімум вистачає на те, щоб перекривати втрати. На жаль, вистачає, але на щастя, вони і утилізовуються в нашій землі завдяки мужності та силі наших сил оборони. Власне, давайте зараз поговоримо про Харків, як заявляє ГУР.
вони знали про плани російських окупантів щодо наступу в Харківській області. І представник головного управління розвідки Андрій Юсов каже, що можна сказати, що дії ворога на даному напрямку розпочалися за графіком, який був відомий, про який було поінформовано. І як належить ГУР, всі необхідні інстанції, їх керівництво було так само в курсі, що відбувається. І окупанти кинули на Харківщину солдатів Московського та Ленінградського військових округів. А інші аналітики, військові, так само і ЗМІ писали про те, що на тому напрямку 50 тисяч російських військових. От наскільки це критична і небезпечна для нас цифра, як ви вважаєте? Ну, питання залежить від того, що вважати критичним та небезпечним. Якщо ви маєте на увазі, чи достатньо цього, щоб, власне, під загрозою опинився Харків? Ні, ця цифра в рази менша, ніж мінімально необхідна для походу на мільйонне місто. Але фактично те, що довжина фронту подовжилась на пару сотень кілометрів, це само по собі вже дуже серйозно, бо це означає, що нам доводиться туди когось перекидати, а в нас і так дуже гострий дефіцит людей. Поки що єдиний результат, якого росіяни там реально добились, це саме цей. Але цей результат вже такий для нас неприємний. Тобто вони однозначно змусили нас відтягнути туди якісь достатньо значні резерви. От які саме обговорювати не будемо, але ж зрозуміло, що, скажімо так, йдеться не про місцеве ТРО, скажімо так. От поки що реальні результати цього їхнього рейду не виходять за межі того, от пригадуєте, десь плюс-мінус місяць тому з нашої території був рейд російських добровольців по прикордонних селах. От поки росіяни добились приблизно співставного ефекту. Окуповано 7 сел, але це всі села в 5-кілометровій смузі від кордону, частина, власне, ті, по яких прямо проходить кордон. От поки це один в один така зеркалка того, що робили російські добровольці при підтримці ЗСУ місяць тому. Але чи вдасться далі цей поки дуже скромний успіх розвинути. Да, нагадаю, до речі, що ніхто не будує укріплення, ніхто не будує фортифікацію прямо по лінії кордону. Тобто всі ті села, які зараз зайняті, вони завідомо, вони саме достатньо далеко за нашими лініями оборони. Тобто на лінії оборони вони ще на Харківщині в жодній точці не вийшли. От, власне, основні бої саме тоді, як коли вони до цих ліній наблизяться, а принаймні на Вовчанському напрямку швидше за все так і наблизяться. А от далі вже побачимо, що відбуватиметься на реальній саме лінії оборони, а не на формальній лінії держкордона. Оце дійсно дві різні лінії. Так от, чи вдасться їм там цей успіх розвинути? Ну це ж насправді залежить від того, що от ми знаємо, що їх там 50 тисяч. Ну але ж ми не знаємо і не маємо знати, скільки там наших. Але ми добре знаємо, що в цілому по фронту в нас співвідношення 1 до 7, 1 до 10. Тобто, от, щоб ми з вами зараз могли поспілкуватися в етері, кожен наш боєць на фронті зараз отримує одне відділення ворожої піхоти. Ну, якщо на Харківщині буде таке саме співвідношення, тоді насправді загрози і ризики суттєві. І йдеться, звичайно, не про похід на Харків, але йдеться, наприклад, про захід сил нашому угрупуванню, яке тримає оборону в Куп'янську. От, власне, бої за Вовчанськ, вони доволі скоро все покажуть. Чи все ж таки все, чого доб'ються росіяни, це відволікання певної кількості наших і без того, скажімо, недостатніх сил. У нас дійсно критичний дефіцит саме особового складу. І от, чи те, що росіянам вдалося добити перекидання туди, це той максимум, який вони вижмуть, а це фактично те, що вдалося вижати нам під час рейду російських добровольців. Ну, чи все ж таки їм це вдасться розвинути в фактично новий напрямок бойовий? Поки це ще далеко не очевидно. Ну, от, власне, говорячи про Вовчанськ, то там справді ситуація складна, і ситуація ще більш погіршилася, місто майже зруйноване, людей практично немає, і Україна евакуює тих, хто там ще лишився, і є, наприклад, командир підрозділу розвідку Збройних сил України Денис Ярославський, який заявив, що в Вовчанську дуже швидко просувається ворог на цій ділянці, і він легко і вільно увійшов в сіру зону, по всій лінії кордону, яка, в принципі, не повинна була би бути сірою. Ну, оце слова пана
пана Ярославського. Я читав це його. Ну, скажімо так, не мені стилу з ним сперечатися, але, скажімо так, я не впевнений, чи дійсно сіра зона не мала бути сірою. Чи все ж таки план оборони передбачав, що основна оборона буде саме по лінії фортифікації, яка завжди завідомо будується саме трошки віддалено від кордону? Так, ну, власне, тут ми маємо пам'ятати, що у військового керівництва плани, про які ми не знаємо. Один наш найголовніший план – це зробити Україну вільною і перемогти, але ось деталі ми, звичайно, не знаємо, і, напевно, це добре, та? Тому що, якщо щойно ми дізнаємося деталі, буде знати ворог. Слава Богу, ця війна і так занадто прозора, і так багато чого обговорюється в публічному просторі. Добре, що хоч щось чи відомо. Це правда, але давайте зараз обговоримо, що от лежить на поверхні, про що пишуть... По-перше, ми почали чомусь писати західні ЗМІ про те, що наступ на Харківщину – це певний такий маневр російської армії, і, мовляв, вони не мають наміру захоплювати мільйони міста, бо вони розуміють, що в них немає сил на це лише певний маневр. Ну, тут я не завжди, не дуже погоджуюся з західними ЗМІ, що вони не мають наміру захопити Харків, тому що не можна логічно пояснювати дії росіян, вони діють нелогічно, вони діють лише з ненависті. Вибачте, що я вас переб'ю, це абсолютно неправда. І не варто малювати собі отакий карикатурний образ ворога. Давайте не будемо повторювати помилки росіян. От вони собі колись намалювали карикатурний образ українців, і саме виходячи з нього прийшли сюди на СВО. І дуже дорого за це заплатили. А далі вони перебудувались на війну як дійсно серйозним ворогом, якого вони поважають. І тоді ситуація почала, на жаль, мінятися зовсім не потрібно до нам сторон. Так от давайте не робити таких помилок. Вибачте, як би нам того не хотілося, вони не дикі. Вони вчаться на помилках, вони, їхні генерали не тупі, як би нам того не хотілося. Так, да, слава Богу, не генії стратегії. Але от епоха, коли вони робили просто дуже тупі, дуже елементарні помилки, вона лишилася в 22-му році. От з того часу вони давно воюють по-іншому, і вважати, що вони просто щось роблять із ненависті, ні, це не серйозно. Ця їхня ненависть перетворюється на цілком продумані тактичні та оперативні плани, і вони їх реалізовують. Це правда. Я тут, пане Євгене, більше мала на увазі, що коли Європа вважала, що все ж таки Путін візьме Київ за 3 дні, і війська, знаєте, пішли так нахрапом, і вони були дуже впевнені, що це зроблять. Я от десь ці ситуації зараз повірю, що вони впевнені в цьому. Так і було. Так, в 22-му році так і було. Тільки вони ці висновки зробили восени 22-го ще. І, до речі, от зараз взагалі оця ситуація довкола Харкова, ну, на секунду почну з того, все ж таки, чи підуть вони на сам Харків. Ні, не підуть, знову таки, саме тому, що, на жаль, для нас вони не повні. Дивіться, коли вони брали Часів Яр, то воєнне населення 70 тисяч. Їм довелося туди кинути понад 100 тисяч групу військ. І брали 9 місяців. Коли вони брали Авдіївку, то Авдіївка довоєнне населення 16 тисяч, от брала 40-тисячна групіровка, от 40-тисячне групування брало, і брало десь порядка 5 місяців. Ну, тепер просто екстраполюємо це на мільйон Харків і розуміємо, якого розміру групування було б потрібне для харківської операції. Тому, звичайно, вони не зроблять нам такого подарунка, як просто взяти і в лоб погнати це своє групування на Харків, де б воно все і лишилось. А на жаль, вони вже давно розумніші. І взагалі, те, що зараз відбувається на Харківщині, це така ну, доволі сумна і повчальна історія, з якої нам варто чим швидше зробити висновки. Пригадуєте, власне, осінь 22-го року, коли наші збройні сили спершу отримали наказ провести ну, достатньо обмежену локальну операцію, метою якої було відсунути ворожі війська від Харкова на таку відстань, щоб їхня ствольна артилерія перестала діставати до... От щоб просто хоча б саме ствольною артилерією не можна було кошмарити житлові райони. От і тоді ця операція вилилась в повний обвал російського фронту, в визволення величезних територій. От взагалі в один з найбільших наших успіхів. І от що далі відбулося? Далі росіяни зрозуміли, що це зовсім вже не спеціальна операція, а велика війна з серйозним ворогом. І повністю перебудувались і на рівні військової тактики та стратегії, і взагалі перебудували все життя своєї країни саме під велику затяжну війну із серйозним противником. А що зробили натомість ми? А ми навпаки впали з ейфорії після тодішнього успіху, і після цього півтора роки намагаємося.
півтора роки. І тепер ми знову стоїмо перед загрозою, що росіяни не візьмуть Харків, але знову повернуться на ті самі позиції, з яких можна з польною артилерією його розтопити. От зараз, власне, програма максимум російської операції саме така. Програма мінімум – відтягнути наші резерви, і вона вже вийде. А програма максимум – це підійти знову до Харкова, щоб далі можна було методично спирати місто артою. От рівно через півтора роки до нас повертається та загроза, яку тоді так красиво, так яскраво сунули. Тому що півтора роки ми провели неправильно. Ну, ще не запізно зробити ці висновки, і дуже важливо, щоб ми зараз це саме правильно зрозуміли. Ну, от, власне, я сьогодні згадувала одну зі статей, і там було інтерв'ю і слова наших українських військових. Так от, один із військових сказав, що те, чого зараз найбільше не вистачає Україні, це не вистачає саме єдності, не вистачає того, щоб усі українці зрозуміли, що необхідно об'єднатися і необхідно допомагати армії, і він мав на увазі не лише та українців цивільних, а він мав на увазі і політиків. Інакше це буде справді програш. А от якщо говорити про маневр, то в цьому і є основний маневр Росії повернутися на ті місця, звідки ми їх відігнали. Що далі буде? Які їхні далі подальші кроки тоді? Ні, ну якщо їм це вдасться, подальші кроки методично кошмарити Харків, розносити його артою. От, а тим часом набирати... Ні, вони, до речі, ніколи не відмовлялися від окупувати Харків. Просто що не цим угрупуванням, яке зараз, його недостатньо. Але далі вийти на рубежі ближче до Харкова, почати розносити місто, а тим часом збирати плюс до цього угрупування ще 1100-150, і от тоді вже буде інша історія, тоді вже можна буде їм пробувати і новий наступ. Де саме може розпочатися сценовий наступ? Тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про Харків, ми дуже часто чули, правда, Харків у промовах російських політиків. Так. І так само останнім часом частіше все вони згадують про Одесу, і ми бачимо, як вони кошмарять Одесу, і бачимо їхні безпілотники розвідувальні, які літають над Одесою. Чи може бути Одеса наступним містом? Ну, звичайно, ні. Давайте просто на карту подивимось. Принципова різниця між Харковом та Одесою. Дивіться, Харків 20 кілометрів до державного кордону, через який нам заборонено переходити, через який нам заборонено стріляти західною зброєю. За 20 кілометрів від Харкова починається абсолютно безпечний Оркостан. А вибачте мене, для того, щоб дійти до Одеси, треба спершу форсувати Дніпро, от після цього пройти Херсон та Миколаїв і тільки тоді виходити на Одесу. Ні, це в перспективі найближчих навіть там півроку року це не виглядає абсолютно можливим. Але все залежить далі від нас. Якщо ми наступні півроку рік так само зриватимемо мобілізацію, а в Росії вона собі спокійненько триватиме, то да, в якийсь момент у нас не вистачить наших захисників не тільки на Харків, але й на Одесу таки. Це виключно питання саме кількості людей у армії. Кількості людей у армії і ротації тих, хто вже другий рік знаходиться там у війську, але для того, щоб вони повернулися і набралися сил, необхідно, щоб хтось прийшов їм на підтримку і їх замінив. І тут знову ж таки закликаємо та до свідомості українців і до розуміння того, що ми не повинні допустити, щоб ця вже повномасштабна війна перетворилася на війну зразка 15-16 року, зразка АТО. І до цього допустити ми справді не можемо. Хочеться ще запитати про наші інші території, поки що тимчасово окуповані, там сталися так само прильоти в кафе «Парадайс», чи то в ресторан «Парадайс». Поки що не знаємо, хто точно там загинув, тому що говорили, що в той ресторан входять ледь не вершки ось цих недореспублік. Будемо чекати якихось голосних прізвищ. Але про що це свідчить? Чи свідчить це про те, що наша розвідка все ж таки працює дуже вдало, і вона набирає обертів? Тому що, ну, ми ж розуміємо, що ми не могли просто так... Це ніколи не втрачали. От що, а розвідка на окупованих територіях в нас поставлена дійсно блискуче. При тому в нас там дуже багато дуже різних каналів інформації, починаючи від професійної агентури, продовжуючи непрофесійним місцевим населенням, яке саме всіляко виходить на контакт і надає інформацію, доповнюючи це різними дуже складними засобами технічної розвідки. От, і, тобто, насправді, те, що відбувається на окупованих територіях, для нас є абсолютно прозоро.
От і знаємо ми там практично все. А далі вже стоїть технічне питання, де і коли, скажімо, можемо дотягнутися, де і коли в нас достатньо довга рука, коли можна або навести щось, що прилітає з контрольованої нами території, або можна зробити якусь диверсію з тим, щоб диверсійна група мала великі шанси живою відійти. І от ми регулярно застосовуємо що одне, що друге, що дальні удари, що диверсії там на місці. І тут оберти нікуди не спадали, починаючи з 22-го року. Це системна робота, яка весь час велася і ведеться. І ми цією роботою пишаємося. Дякую дуже. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру, був разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.